коли знову Україна відзначає День пам'яті та примирення, про що сьогодні говорять політики та ветерани? Сніжний травень, на Прикарпатті мінус один і сантиметровий шар снігу. Яких примх від природи ще чекати? З речами на виїзд українці масово покидають Україну після травневих свят, прямуючи на заробітки в Європу. Скільки тисяч співвітчизників не повернуться? Рука сама веде. Іван Марчук святкує 85-й день народження. Як легендарний художник навчився малювати на осліп та чому його унікальну техніку неможливо підробити? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю! Ніколи знову. Напередодні Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Україна відзначає День пам'яті та примирення. Президент Володимир Зеленський під час робочої поїздки на Луганщину відвідав меморіал Україна-визволителям у Міловому та вшанував загиблих покладанням квітів. У братській могилі цього меморіального комплексу поховано близько 3 тисяч воїнів. Разом із президентом пам'ять загиблих ушанували також посли країн Великої Сімки та ЄС. Вшанували пам'ять загиблих воїнів і на Київщині, то сьогодні перепоховали українських захисників Другої світової. Спеціальні археологічні бригади продовжують знаходити тіла тих, хто віддав своє життя у боротьбі з нацизмом. На жаль, визначити імена загиблих героїв дослідники не змогли. Із військовими почестями їх поховали у спільній могилі невідомих солдатів. Більше розкаже Лариса Зубенко. 22 невідомих воїна, рядові та офіцери. Такі результати роботи пошукової бригади за останні півроку. Ідентифікувати тіла не вдалося, тож сьогодні їх перезахоронять у спільну могилу біля меморіалу на Київщині. Сьогодні ми перепоховуємо тих, що підняті біля Баришівки та Борисполя. 169 осіб, відновлені імена із 1400. Дуже маленький відсоток, як ви бачите, але на те є поважні причини. Взагалі роки знищують не тільки метал, але й бумагу, на котрій були якісь дані раніше. Провести воїнів в останню путь прийшли місцеві жителі – від школярів до ветеранів Другої світової. З 45-го року, коли якраз була ця перемога, я навіть в лікарні болів, і ми все одно вийшли всі в цих халатах, кричали, це взагалі така радість була. Івану Микитовичу 95 років, на фронт потрапив у 17, був у партизанському загоні, був поранений, хворів на тиф, побував у полоні, де ледь не помер. Був в партизанському отряді «Ковпака», так ви слышали, «Соєдінення». От, кажеться, ми почали я з ним воювати, від Прип'яті. Карпати, обратно, все. 44-й год нас, это все мы обратно вернулись. Больше я находился сначала разведка, а потом подрывной группе. Подрывали там машины в основном. Ну, железнодорожный транспорт такой вот. У нас 5 человек группа была. В таком возрасте это редко кто остается. Ну, я сказал, до 103 лет, до живота там даже не знает. А от Володимиру Андрієвичу 98, він служив у розвідці, брав участь у звільненні Києва. Розповідає, щороку приходить до меморіалу, аби вшанувати пам'ять загиблих. Це для мене найсвятий день. Це пам'ять про тих, хто дійсно звільняв Україну. На перезахоронення приїхали і нардепи від опозиції. Саме вони й організовують пошуки. Останки 22 невідомих воїнів поховали з усіма військовими почестями, відслужили панихиду. А вже завтра в опозиційній платформі «За життя» анонсують святкові заходи на честь Дня перемоги по всій країні. Для мене це День перемоги над нацизмом. Це праздник, який ніхто ніколи не перечеркне. Це всі попытки поміняти історію, всі попытки змінити її вот, насильственним образом. Це нічого не дадуть. Наш народ пам'ятає 9 мая. У кожного в сім'ї ці спогади. По кожній сім'ї практично танком пройшлася ця війна. І кожна сім'я хранить
себе память о своих дедах, предках, прадедах, отцах, которые воевали. И для них это День Победы над нацизмом, над той страшной чумой, которая поработила нашу страну, на Украину, которая принесла такие страдания, горя в стране. Убили столько людей, поэтому этот День Победы всегда будет святым. Лариса Зубенко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». На Дніпропетровщині знайшли уламки військового літака винищувача. Вони пролежали у полі під метровим шаром ґрунту 77 років. Знайшли пошуковці і останки солдата, та ідентифікувати їх поки не вдалося. На військових розкопках побувала наша Олена Мендалюк. У полі на окраїні села Іванівка вже другий тиждень поспіль пошуковці ведуть військові розкопки місця падіння радянського винищувача Як-7. За півгодини роботи на отвалі вторичному, от кількість знайдених нами, можна сказати, артефактів цього самоліту. Елементи кузова, броні, скла, пружини, гайки по ось таким маленьким шматочкам збирають рештки винищувача. Першу деталь, храповик, знайшли шукачі металу. З'ясувавши, що це елемент літака, передали пошуковцям, а ті на місці знахідки. Розпочали військові розкопки. Падіння самоліта, предположительно, було з восточної сторони по направленню на запад. От, угол падения по яме сейчас можно определить градусов 60-70. То есть машина ударилась в землю, зашла на глубину до 3,5 метров. При этом у летчика шансов выжить здесь абсолютно не было. Поэтому костные фрагменты находились в радиусе 10-15 метров полностью по всей воронке. Останки пілота обережно вивчає антрополог Олександр Хоменко. Поки, говорить, вдалося відійти лише фрагменти кінцівок та черепа. Ідентифікувати за ними солдата неможливо. Ми бачимо частину верхньої кришки черепа. І тут маленький такий фрагмент сагітального шва. Це шви на черепі, тобто де з'єднуються фактично кості черепа. Судя по цьому фрагменту, можна сказати, що однозначно льотчику було менше 35 років. Але внутрішня частина, тут дуже маленький фрагмент цього шва, я можу зробити тільки припущення, що, скоріше всього, навіть младше 25 він був десь. За історичними довідками, у 43-му році тут, в районі села Іванівка, точилися жорстокі бої. Німецькі частини уходили на переправи за реку Дніпро. И при этом с воздуха прикрывали переправы. В спешности немецкие войска выводили отсюда свои авангарды и арьергарды. Наши же войска, особенно авиация, штурмовали колонны немецкие, штурмовали немецкие переправы. Ну и здесь, именно в районе станций, и вот эта круговерть в воздухе и... Більше всього і случалось. Зараз перед пошуковцями стоїть завдання – віднайти усі можливі уламки літака. Можливо, вдасться натрапити на особисті речі пілота. Ми встановили, определили заводські клейма, які нам дали можливість встановити завод, на якому цей істребитель був зготовлений, і його модель. Тепер наша задача з маси цих знайдених фрагментів – вичислити номери, по яким ми могли б встановити номер машини. А по номеру машини, відповідно, і хто летів на цій машині, хто погиб і не повернувся з бойового завдання. Пошуковці направили інформаційні запити до архівів, чекають відповіді. Сподіваються, їм вдасться дізнатися ім'я невідомого пілота, а останки обов'язково передадуть родичам і вже з почестями проведуть його в останню путь. Олена Мендалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Без миру і у день примирення. На передовій знову неспокійно. Ворог продовжує порушувати режим тиші, стріляє з великокаліберних кулеметів та мінометів. Під обстрілами під час зйомок опинилася і наша знімальна група. Ігор Ливанок продовжить. Як правило, да, з тої сторони, он, либо від того терикончика. Горлівка. В її будинки гарною оптикою можна буквально заглядати у вікна. Захоплене ворогом українське місто. І тут, на передовій, нині одна з найгарячіших точок. Супротивник вже не ховається за ширмою перемир'я. Щоденні обстріли, свіжі вирви від мін та снарядів. Сьогодні відсотків 80-70, що буде також обстріл. Ну, будемо сподіватися, що цього не трапиться. Та сподівання не виправдалися. Ми прибули на позиції армійців надвечір. А це час, коли зазвичай ворог активізується. Далі без коментарів. Та виходи, пішли.
навіть в Відноді впала. Та ти що? Да. І наших там утюжать, де отут? Наших утюжать, да. Це ж по селу можуть лупануть. Да, також позавчора, или коли позавчора по селу, прямо возле жилих домов лупанули. Так они, им же что, им на место населения, грубо говоря, все равно. Им же нужно отработать. И зазуляку є. Так и хочется спитати. Я кажу, на війні зрозумів, що кожній людині своє написано. Тут же навіть не від везіння залежить. Тут все. Все, коротше, залежить від долі. Тому ж, правильно ж люди кажуть, що в окопах не існує атеїстів. Тому що коли тут сидиш і воно бахкає, то ну, боятися тут уже ніколи. Тут от молитву хочеться згадати якось. От. Третя рота. Я ж говорила, вони ще сюди почнуть бросати. Це якби по династичній лінії військова служба. Хуліганом був в дитинстві, віддали в ліцей. Там 13 років. Військовий. А потім вже по накатанні, можна сказати, пішло. Ліцей, академія. Ну, як наслідок, Донбас. Ого. Оце вже по ропі. А ми хотіли йти. Перемістимося. Куди? А от чуть-чуть далі, тут окоп. Сюди. Якщо чуєте свист, не вибирайте нічого, зразу падайте на землю. А там вже як буде. Ми відійшли з армійських позицій. На щастя, там ніхто не постраждав. Військові дали відповідь, і це був звичайний день на передовій. З Донбасу Ігор Ловинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, подробиці, телеканал «Інтер». 8710 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні від учора. Побороли недугу майже 20 тисяч людей, померло 370 пацієнтів. Найбільше хворих у столиці, а ще у Дніпропетровській, Харківській та Донецькій областях. Вакцину від ковіду завчора отримали понад 36 тисяч українців. Спочатку кампанії кількість перевищила 800,5 тисяч людей. Щоправда, це лише перша доза препарату. Дві дози отримали поки що лише 450 громадян. Де ж зробити щеплення? Знайти пункт вакцинації проти ковіду у столиці тепер можна за допомогою спеціальної електронної карти. Зараз, нагадаю, масово щеплять тих, кому за 65, медиків та соцпрацівників. І найближчу адресу можна відшукати на спеціальній мапі на сайті Департаменту охорони здоров'я. Пункти вакцинації на ній позначені червоними мітками. Всього їх у Києві 80. Вакциновані насолоджуються свободою, невакциновані залишаються вдома. У Німеччині схвалили привілеї для людей, які отримали два щеплення або перехворіли на ковід. Що це за пом'якшення та як бути мільйонам німців, які поки ще тільки чекають на ін'єкцію і коли в Німеччині вакцинуватимуть дітей? Розкаже Тетяна Логунова. Гуляти вечорами, незважаючи на комендантську годину, не обмежувати соціальних контактів і не сидіти на самоізоляції після відпочинку за кордоном. А ще не здавати тесту на коронавірус перед візитом до перукаря чи походом на шопінг. Усе це тепер дозволено німцям, які вже отримали два щеплення або які перехворіли на ковід. Привілеї схвалили уряд, Бундестаг і Бундесрат. Я часто чую, вакцинованим дозволено все. Але про що саме йдеться? Тепер люди, які мешкають у будинках опіки і місяцями не мали жодних контактів, знову зможуть обідати разом у їдальні. Тепер вакциновані в День матері зможуть нарешті відвідати свою найріднішу людину. Проти проголосували тільки ультраправі. Ви повертаєте вакцинованим і тим, хто перехворів, гарантовані Конституцією основні права, але мільйони людей і надалі зазнаватимуть дискримінації. Невакцинованих у Німеччині і справді більшість. Дві дози препарату наразі отримали 9% населення. Ще 30% чекають на друге щеплення. Покращити цифри уряд обіцяє найближчим часом. Уже зараз в Україні щодня роблять більше як мільйон ін'єкцій.
У нещеплених є вибір. Вони можуть почекати до червня, коли в Німеччині скасують пріоритетний принцип вакцинації, і обрати препарат або просто зараз імунізуватися AstraZeneca. Ця вакцина менш популярна, і уряд уже дозволив пропонувати її всім охочим. А ще лікарям дозволили скоротити інтервал між щепленнями AstraZeneca, щоб люди більше не чекали на другу дозу по 3 місяці. Люди, які планують щось на найближчі тижні і місяці, одразу починають рахувати. Мовляв, зараз травень, якщо я сьогодні зроблю перше щеплення, то коли отримую друге? І, звісно, є різниця. Станеться це через 4, 6 або 12 тижнів. Тому ми залишаємо це рішення на розсуд лікарів. У червні німці планують почати вакцинацію дітей старших за 12 років. Це станеться за умови, що Європейська агенція з лікарських засобів дозволить щепити їх препаратом Pfizer. Проімунізувати підлітків уряд хоче до кінця літніх канікул. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Погода в Україні не перестає дивувати. На Прикарпатті знову випав сніг. Місцеві жартують про 6-й місяць зими та знову витягають зимовий одяг. Коли чекати потеплення? Цікавилася Жанна Дучак. Травень снігопаду, як з'ясувалось, не завада. Вже за кілька тижнів в Україні календарне літо. Втім, Прикарпаття знов засипає снігом. Гірське село Сенечів. Білий покрив там сягає кілька сантиметрів і тримається морозна погода до -1 градуса. Місцеві бідкаються через аномально низьку температуру. У них і досі не розквітли дерева. На фото соцмереж видно. Весна у гори не поспішає. Хоча торік цей час все буяло цвітом. Сніжило сьогодні і на Верховинщині, найбільше на перевалах. Вирує негода і на високогір'ї. На горі Піван за цю ніч намело майже 20 сантиметрів снігу, а на Говерлі засипало всі туристичні маршрути. На Попіївані наразі ускладнює погодні умови. Вітер південно-західний до 10 метрів на секунду. Температура -2 градуси Цельсія. Просимо утриматися від виходу. Сильне похолодання відчувається і за сотню кілометрів від гір, я Івано-Франківську. І тут термометр показує +8, хоча відчувається як не більше 5 градусів тепла. До речі, сьогодні вдома я вимкнула опалення. Вночі було не на жарт холодно. Дуже холодно. Ну, в принципі, якраз йшли, говорили, що так ніби сезони змістилися, ніби зима пізніше починається, і весна, і літо, що може скоро перейменують, якось сезони поміняють. Ну, я бачу зимову. Вже ховали, стирали, заховали, але прийшлося дістати, бо змерзли. Пишуть в Фейсбуці, що де 6-й місяць зими. То що сховали, зимову назад витягуємо, і так періодично через день міняємо. Як вам? На травень незвично. Ми якраз приїхали з гір. О, так, ну розумію. Ми туристи. Ми сподіваємося, що буде тепліше. На завтра синоптики обіцяють заморозки в західних областях. Зігрітися вдасться хіба що з наступного тижня. Тоді обіцяють температуру до +20. Та чи вдасться насолодитися сонцем – те ще питання. Бо в цей час зазвичай починається сезон затяжних дощів. Жанна Дучак, знову Танас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Поки Прикарпаття замітає, в Одесі починають готуватися до курортного сезону. Та з року в рік проблеми не змінюються. Підступитися до морського узбережжя просто неможливо. Чому? Дивіться далі. Піщані смуги та навіть пірси заставлені шезлонгами та шатрами. Дерев'яні платформи, які повністю перекривають пляж, а іноді й частину моря. Це все реальність одеського узбережжя. Туристи та місцеві із сумом зітхають. Щороку ситуація лише погіршується. Ну, захватывается, будем говорить, территория, на мой взгляд, все больше и больше, и все меньше доступности. Просто наша власть, она настолько обнаглела, она настолько стала жадной. Неужели этот 200-гривневый шезлон стоит того, чтобы делать вражду? Вы себе сделали, будьте добры, уступите меньше. Левова частка одеських пляжів здається в оренду підприємцям. Ті заробляють, надаючи людям платні послуги. Згідно з правилами, 30% пляжів повинні бути вільними. А ще має залишатися прохід вздовж моря не менше 5 метрів завширшки. На даній території, в принципі, оскільки це проход, не повинно розміщатися нічого. Видається підписання про устранення нарушення, 3 підписання, претензія, і після цього може розглядатися вопрос про розтяження договірних відносин. В одеській реальності все інакше, стверджують в опозиції. За підрахунками депутатів, вимог дотримуються тільки на половині орендованих пляжів. На ділі ж ми всі бачимо, як всі хазяєва, ну, орендатори, будемо так говорити, пляжі плюють на це требування.
Городская власть попустительствует этому. Тем временем на подавляющее большинство пляжей просто захватывает всю территорию, лепят все, что там хотят, все, что считают нужным, и плевать они хотели на городскую власть. А городская власть знает об этом и, видимо, не безвозмездно, как я предполагаю, закрывает на это глаза, на вот такое вот хамство и обман со стороны предпринимателей. Отдельная тема – это сколько эти пляжи платят в городской бюджет. А это копейки. Все городские пляжи в год платят, там, если не ошибаюсь, порядка 2 мільйонів гривень в год. Все, а їх порядка 70. В опозиції вважають, причини хаосу на Одеському узбережжі – відсутність належного нагляду. Тобто ми заявляємо об этом громогласно перед кожним началом сезону, но по факту мы видим, что предприниматели игнорируют требования городской власти. И игнорируют они не потому, что они будут, это природа предпринимателей, они всегда хотят зарабатывать больше, если их не контролировать. Значит, не осуществляется контроль той степени, который позволит получить результаты и который позволит соблюдать городские правила. Здесь нужен совершенно другой подход. Должно быть желание контролировать предпринимателей, а не просто красивые декларации. Якщо ж відпочивальники стикатимуться з відповідними порушеннями на пляжах, депутати міськради радять викликати на місце поліцію. Константин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер Одеса. Після свят на роботу. На українсько-польському кордоні черги. Українці масово повертаються на заробітки в Європу. Лише за минулу добу кордон в одному пункті пропуску перетнули майже 5 тисяч людей, а це втричі більше, ніж зазвичай. Тож, щоб потрапити в Польщу, людям доводиться годинами стояти в чергах. Що зараз відбувається на кордоні, бачила Христина Гашенко. Вантажівки, мікроавтобуси та легкові авто вишукувалися в черзі неподалік від пункту пропуску Шагині. У черзі до кордону українці з різних областей. Хтось обідає поруч у лісі, а хтось читає книжки у машині. Я добре приготована, я з книжкою. Кількагодинні черги українців уже не лякають. Це ще нормально, да. Перед Паскою було набагато більше. Більшість цих людей їдуть на роботу в Польщу. Володимир уже не один рік там працює у плодових садах. Шукати роботу на батьківщині наразі не планує. Порівняно на заробітки, які в Україні, які в Польщі, то є дуже велика різниця. В Україні людина що може заробити? 3 000-4 000 в місяць? Ну, максимум 10. Ну, а 10 тисяч в Польщі можна заробити за 1.5 тижня. Черги і на пішому переході. Кілька десятків заробітчан очікують на дозвіл перетнути українсько-польський кордон. Це ж завжди, кожного року, постійно, Великдень і Різдво. Ну, якби, змін ніяких ніколи немає, не було. Важко, а що робити тоді? За минулу добу українсько-польський кордон у пункті пропуску Шагині перетнули вдвічі більше українців, аніж зазвичай. Українські прикордонники переконують, документи на виїзд із країни перевіряють кілька хвилин, тож чергу затримують поляки. Враховуючи те, що польські колеги ретельно перевіряють в рамках карантинних обмежень усі документи, які люди їй мають, відповідно самоізоляція. Кожна людина повинна дати свою адресу, номера телефонів, де вона буде проходити самоізоляція. Це вплинуло, тому що це займає час. Утім, люди на кордоні готові чекати, бо ж удома кажуть, таких грошей не заробити. Частина заробітчан їде в Німеччину. Там пояснюють, платять більше, ніж у сусідній Польщі. В Німеччині можна заробити, чесно кажучи, 60-70 тисяч в місяць. А в нас в Україні можна заробити 15 тисяч гривень. Як ти там посидиш 2-3 місяці, ти привезеш, і ти сім'ю забезпечуєш на 2-3 місяці і допереду, і ще собі відкладаєш. А в нас в Україні, що заробиш, то вкладаєш в сім'ю і ще того малою. І отак люди виїжджають. Для молодих сімей перспективи нема ніякої. У мене теж дочка 1.5 року. Що мені зараз вигідно їхати, там, лишити жінку з дитиною, їхати десь там 1000 кілометрів по Польщі, щоб там 3 місяці їхати, то я приїду, що буде вже? Сказала, дядя приїхав, а не так. Ну, то вже абсурд. Прикордонники очікують, що черги на українсько-польському пункті пропуску протримаються до кінця тижня. Христина Жанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Він один з найяскравіших українських художників. Цього року йому виповнюється 85. Іван Марчук відкрив свою ювілейну виставку у столиці. На ній представив більше, ніж півсотні полотен. Серед них – картини раннього періоду творчості та зовсім свіжі, написані 2021-го. Ірина Розова вже все побачила та готова розповісти докладніше. Гі
гілочка до гілочки, які переплітаються в цілій історії. Наперед я не знаю, що малювати. Рука сама мене веде. Пізніше про свої роботи скаже автор. Його картини експонуються майже на всіх континентах. Його ім'я у списку видатних геніїв сучасності. Іван Марчук відкрив ювілейну виставку в Україні. Цього року художнику виповнюється 85. Малювати Іван Марчук почав з дитинства. Фахову освіту здобував у Львові. У 60-ті переїхав до Києва. Тут майстер і віднайшов власний, ні на кого не схожий, стиль. Я шукав себе, як, де, в чому, знаєте, щоб, ну просто я хотів бути один на цілий світ. Ну, затятий був, впертий, дуже впертий, я розумію, все, з дитинства. От, і розумієте, і коли я вже нащупав себе, я вже в інституті, як я кінчав інститут, я вже виходив на дорогу. І я вже так подивився назад, подивився вперед і сказав, я єсм, тобто я себе утверджую. Далі довгі роки мистецької праці. Їх Марчук порівнює з деревом, з якого виросли гілки, цикли, пейзажі, натюрморти, абстракції. Але нові мотиви майстер продовжує шукати й досі. Навіть їду потяг, я розумію, і думаю, цього я ще не робив. А я ще не малював, розумієте, закритими очима. Із закритими очима художник написав майже 500 картин. Всього ж у його доробку близько 5000 полотен. До речі, знаний Іван Марчук власною секретною технікою пльонтанізм, де олійні мазки нагадують павутиння. Автор зізнається, вже бачив підробки. Але є в арсеналі художника і такі техніки, які підробити неможливо. Ось цей цикл творів виходять «Мрії з берегів», виконаний саме в такій. Там, де підготовка значно довша, ніж зробити цю картину. Сама картина та начина. І може бути за 5, може бути за 10 хвилин. Художник зізнається, найважчим предметом в інституті для нього була композиція. Але тепер, дивлячись на його картини, у це важко повірити. Мені подобаються абсолютно всі його стилі. Я їх особисто нараховую вже більше 10. Я його виставки відвідую досить давно, із 90-х років починаючи, і кожен раз бачу навіть у знайомих картинах щось нове. Втім, як і кожен митець, Іван Марчук стурбований не лише творчими проблемами. На виставці ми зустріли дівчину, життя якій буквально врятували його картини. 2 роки тому мені діагностували рак молочної залози, але від липня я вже в ремісії. Мені зараз дуже приємно, що я тут, я жива і маю можливість познайомитись з ним поближче. Святкувати свій ювілей художник планує в музеї історії Києва, тож привітати митця зможуть усі охочі. Іван Марчук дуже наш такий гість, да? Він часто буває у нас на вернісажах, відкриттях, постійно тут спілкується зі всіма. І він дуже обізнаний на нашу атмосферу, йому підходить, мабуть, ця наша аура, да? І сам зал. Ось, і це друга його виставка. Всього в експозиції представлено близько 70 творів з 9 творчих циклів митця. Триватиме виставка до 23 травня. Ірина Розова, Юрій Романюк, подробиці телеканал Інтер. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я прямо зараз. Не пропустіть звернення президента України Володимира Зеленського з нагоди Дня пам'яті та примирення. Шановні громадяни, ми живемо у світі, де існує понад 7 тисяч різних мов. Але є одна особлива, яка щороку 8 травня у День пам'яті та примирення об'єднує багато народів світу. Коли ми плачемо єдиною мовою – однією, коли ми мовчимо – однією мовою. Це мова безмежної шани і поваги до пам'яті про мільйони людей, які загинули у Другій світовій війні. Сьогодні ми вклоняємось перед усіма. Перед усіма, хто захищав від нацизму рідну українську землю. Захищав світ. Перед всіма, хто загинув у роки Другої світової війни. Ветерани, що протидіяли нацистам, підпільники, військовополонені, остарбайтери, бранці концтаборів, діти війни.
цивільне населення та кожен, хто постраждав від нацистської окупації. У 1945 році в ніч з 8 на 9 травня планета зустріла першу хвилину миру. Одну хвилину людство чекало 6 років. Або майже 3 мільйони 160 тисяч хвилин Другої світової війни. Коли у кожну з цих хвилин на планеті гинуло десятки людей. Гинуло щонайменше 20 людей щохвилини. І тому ця мить мала таке значення. Це було падіння режиму, який стояв на шляху людства до подальшого фізичного існування як такого. Це була капітуляція режиму, який загороджував людству шлях у світ без антисемітизму, ксенофобії, расизму і нетерпимості. За квиток у цей світ наші предки заплатили понад 8 мільйонів. Понад 8 мільйонів людських життів. Понад 8 мільйонів загиблих українців. Більше, ніж населення Києва, Одеси, Харкова, Львова та Дніпра разом узяти. 6 років війни. 2194 доби війни. Вибухи, постріли, окопи, поранення, голод, бомбардування, блокади, масові розстріли, каральні операції, окупація, концтабори, газові камери, жовті зірки, гетто, Бабин Яр, полон, примусові роботи. Вони загинули за те, щоб кожен з нас знав, що означають ці поняття з книжок, а не з власного досвіду. Бачив це у кіно, а не на власні очі. Вони загинули за квиток у майбутнє для нас, для своїх дітей, для своїх онуків. І сьогодні діти та онуки мають знати це, пам'ятати це, цінувати це, дякувати за це. Сьогодні, завтра і усе своє життя. Саме тому щороку ми згадуємо найстрашнішу катастрофу в історії людства. Щороку говоримо про її жахливі наслідки. Щороку разом з усім цивілізованим світом кажемо ніколи знову. Never again. Якщо на мить уявити, неможливо і припустити, що людству дали змогу змінити свою історію один раз, позбутися одного періоду, я впевнений, що всі люди на нашій землі обрали б єдиний варіант – уникнути та не допустити Другої світової війни. На жаль, ми не можемо цього зробити. Ми не можемо уникнути війни у минулому, але можемо. Маємо зробити все, аби ніколи не допустити нової війни у майбутньому. Сьогодні весь світ та усі світові лідери мають показувати, що людство вивчило урок 1939-45 років. Вивчило назавжди. Усвідомлює наслідки війни і не допустить подібного ніколи знову. Чи не настав час поставити крапку у цьому питанні? Чи не настав час у практичному плані довести відданість гаслу «Never again»? Чи не настав час людству змінити формулювання і говорити не «Друга світова війна», а «Друга і остання світова війна»? Не давати шансу ймовірності нової війни навіть на вербальному рівні. Наповнити мільйони шкільних підручників з історії, наукових досліджень, мільйони романів та фільмів мантрою про неможливість повторення війни у майбутньому. Світ має сказати, у 1939-45 роках тривала остання світова війна.
Шановні українці, сьогодні наші мужні хлопці та дівчата боронять українську державу, наш суверенітет і нашу територіальну цілісність заради миру і процвітання незалежної України, заради наступних поколінь, заради того ж самого, за що 76 років тому наші дідусі та бабусі з кожного куточка України захищали нашу рідну землю, боролися з нацизмом та перемогли. Сьогодні, як і у минулому році, я знаходжусь на Луганщині, у Міловському районі, неподалік села Півнівка, де у грудні 42-го року почалося вигнання гітлерівських окупантів з української землі. Сьогодні у цьому місці з'явився дзвін пам'яті. Кожен його удар означає, що ми ніколи не забудемо, що зробили наші предки, аби наступні покоління українців могли вільно жити на своїй землі, у своїй державі, в мирі та злагоді. Вічна пам'ять усім, хто загинув під час Другої світової війни. І я вірю, що останньої світової війни.